Дикі лебеді у цій місцині не дивина, але саме у люті морози вони наближаються якомога ближче до людей. Ті відповідають їм смачною їжею та увагою. Ось і тепер жителька Великого Олексина прийшла погодувати птицю та заодно перерахувати. Робиться пані Ольга щодня, адже морози сильні та й птиці багато. Якщо тепліше зими, то вони там, де річка не замерзає, то вони й там плавають, а як вже замерзає, то більше вони прилітають сюди. Ну, раніше їх було менше, по 25, по 30, зараз 55-56, так можна порахувати. Ну, я знаю, кожен день даю їсти, то й дивлюсь, рахую скільки. Всі вони місцеві. На водоймах біля Великого Олексина та сусіднього Зозіва. Лебеді живуть уже не перший десяток літ, але так близько до людей їх підганяє мороз. Аби не дати загинути зграї, місцеві жителі щодня привозять сюди хліб та зерно. Стежать за лебедями і районні надзвичайники. При зниженні температури будуть задіяні деякі служби, а це саме орнітологи, залучений Рівненський обласний зоопарк, для того, щоб не дати цим птахам замерзнути. Процес контролюється щоденно. Виїжджаємо, підгодовуємо спільно з представниками сільської ради, адміністрації. Це питання на контролі і краса буде врятована. Якщо річка не закута у кригу, птахам нічого не загрожує, кажуть у Рівненському зоопарку. Головне, пояснюють ветлікарі, щоб лебедів правильно годували. Основними кормами це є коренеплоди, допустимо, морква, там буряк столовий, картошка варена і подрібнене зерно. Можна також робити вологі суміші, додавати як вологі корма, так і мелене зерно, ну, в невеликій кількості можна додавати хліб. Бо хліб – це не є основним їхнім продуктом харчування. Бо якщо не обмороження перетинок на лапах, то розлади травлення через надлишок хліба лебедям таки загрожує. Гарно дуже. І на душі якось так файно. У нас є такі пташки тут. Ольга Міхньов, Юрій Кобів. Новини Рівного.